Перед плануванням вагітності чи не кожна жінка звертається до жіночої консультації. Одна з таких є на базі обласної лікарні, яка діє у перинатальному центрі 3-го рівня. Тут використовують для діагностики сучасні методи дослідження. Приймають усіх жителів області з проблемами будь-якої складності. Наша жіноча консультація надає допомогу жінкам з гінекологічними патологіями, ті, які звертаються до нас на профогляди, а вагітним жінкам, ті, які мають бажання і їм необхідно стати на огляд і спостерігатися лікарем протягом своєї вагітності. Тут діє школа материнства та батьківства, арт-терапія, йога. Стаціонарне лікування теж проходить на базі перинатального центру. Медзаклад має апарати нового покоління та кваліфікованих лікарів. Відтак, готові надати допомогу в різних випадках. У нас знаходяться жінки, які мають серцево-судинні захворювання, захворювання щитоподібної залози, а також є вагітні, які знаходяться в нас, тому що вони вибрали народжувати в нашому перинатальному центрі. Серед пацієнток цього відділення – переселенка з Бердянського району Валентина. Лікарі уважно контролюють її стан. Тут все сподобалось, дуже добре все, тут до нас відношення теж дуже хороше. Так як нас двоє або троє навіть, тому догляд у нас дуже незвичний, вже тут третє лежу. Третій тиждень. Ну так от, якщо аналізи хороші, то Ірина Юріна нас відпускає. А так приходимо туди-сюди. Палата інтенсивної терапії. Сюди потрапляють жінки з ускладненим акушерським станом та патологіями з боку плоду. Зараз перебувають дві жінки. Одна післяпланова кесарева розтину, яка на протязі перших 4-6 годин знаходиться в палаті інтенсивної терапії для динамічного нагляду за даною породілею. І одна жінка, яка була на етапі діагностики між гіпертонічною хворою та важкою прееклампсією з подальшою вироботкою тактики ведення, або це термінове родорозрішення, або подальше збереження вагітності і можливість дати жінці доносити дитину до терміну пологів. А от для перечасно народжених чи дітей з патологіями працює відділення реанімації та інтенсивної терапії. Обладнання дає можливість виходжувати дітей у нестандартних ситуаціях та суттєво знижує ризик смертності. Щороку тут надають допомогу близько 100 немовлятам. Мами також можуть отримати планове або ургентне оперативне втручання у сучасних операційних. Температурний, режим вологи, режим фільтрів, безпечність в плані бактеріальних всіх захворювань, тобто можливості для утримання апаратури анестезіологічної також створені. Ну і все мається в операційній для надання оперативної допомоги. В перинатальному центрі є й кімнати для сумісного перебування з дитиною. Тут залишаються переважно до 3 днів. В нашому відділенні 19 кімнат такого з туалетом, з душовою кабінкою, гаряча вода, холодильник, шафи, ну все, що потрібно, як однокімнатна квартира. Перший перинатальний центр в Україні відкрився саме тут, у Кропивницькому, та функціонує з 2011-го. Тут зустрічались із випадками різної складності. Але 6 пологових залів з сучасною технікою та медиками, які постійно підвищують кваліфікацію, дозволяють працювати ефективно. Саме головне, що в пологових залах, це створення умови для комфортного перебування, перебування в плані санітарно-гігієнічних вимог сучасних, європейських вимог, кондиціювання, вологість, температура, тобто режим, який сприяє кращому наданню допомоги при пологах. А також при передчасних пологах є апарат реанімаційна система, яка надає можливість перший вдох, самий тяжкий, допомогти дитині отримати цю можливість зробити перший правильний вдох. Акушери-гінекологи можуть приймати 12 пологів одночасно. Особливо складно було в перші місяці повномасштабної війни, кажуть медики. Під час зйомки нам пощастило поспілкуватися з породілею. Ілона тримає на руках немовля. Воно з'явилось на світ 30 хвилин тому. В країні таке відбувається, воно страшно, незрозуміло, що тебе чекає навіть через годину, через хвилину. Але
Але що я хочу сказати, що найбільше щастя нам приносять діти. Що ти в них дивишся і бачиш сенс життя, і бачиш, до чого ми прагнемо, і за що ми відстоюємо свої права і інтереси. Перинатальний центр Кропивницького став безпечним місцем для вагітних жінок всієї України. Висококваліфікований персонал врятував багато життів та дав змогу народитися маленьким українцям у реаліях війни. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.